Це один з учасників форуму «Книжкова весна», подільський поет Віталій Міхалевський. Почав писати 12 років тому. Відтоді встиг видати аж 9 поетичних збірок. Письменник каже, на творчість його може надихнути будь-що. Зараз цілком природно пише, зокрема, і про війну. Є і патріотичного, і про місто, і про нашу область, і про своє село, а зараз і про події на Сході є. Я думаю, що теми, які підкидає саме життя. Мета форуму «Книжкова весна» – привернути увагу до друкованої книги. У Хмельницькій універсальній бібліотеці імені Островського презентували збірки 60 подільських письменників – тих, хто попри все продовжує творити. Краянам також пропонують долучитися до благодійної акції «Бібліотека українського воїна». Всі небайдужі можуть принести книги до бібліотеки імені Островського. Видання згодом передадуть до військових частин, які базуються на Хмельниччині. Військові люблять книги різні. Вони хочуть почитати ті книги, від коли вони можуть відволіктися від проблем, від солдатських буднів. І про любов люблять читати, і навіть вірші люблять читати. Сама мистецька подія присвячена Всесвітньому дню книги та авторського права, який вже 19 років поспіль відзначають 23 квітня. Найбільший книжковий ярмарок у цей час відбувається у німецькому місті Франкфурт на Майні. Світлана Русіна, Михайло Габрух для інформаційного випуску.